Співробітники Мукачівського районного управління поліції розкрили крадіжку з приватного будинку у селі Нове Давидково. Причетними до злочину виявилися двоє односельців потерпілого – 16- та 17-річні юнаки. Відомо, що молодший з фігурантів уже притягався до кримінальної відповідальності за вчинення аналогічного злочину і наразі перебуває на іспитовому терміні. Працівники поліції встановили, що неповнолітні порушники скористалися тривалою відсутністю господарів вдома та кілька разів незаконно проникали до чужого будинку. Фігуранти викрали комп'ютерну техніку, телевізор, пральну машинку, пилосос, електрообігрівач, меблі та інше цінне майно. Викрадені речі працівники поліції вже вилучили та найближчим часом повернуть власникам. Слідчі повідомили двом неповнолітнім особам про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України. Найближчим часом матеріали кримінального провадження буде скеровано до судового розгляду. Згідно санкції статті, підозрюваним загрожує до 6 років позбавлення волі.